Дорогі друзі, доброго дня! Мене звати Мирослава і ви знаходитесь на моєму каналі Мирослава UK. Сьогодні просто чудова погода. Я вирішила прогулятися і скористатись нагодою, поділитися з вами своїми враженнями від прогулянки гольфовим полем, що належить місцевому клубу. Зараз час карантину, і, на жаль, не всі мають можливість виїхати десь на природу, за місто чи в ліс, щоб насолодитися цією весняною красою. Я сподіваюся, що, прогулявшись зі мною, ви також отримаєте емоційне та естетичне задоволення. Ми знаходимося на північно-східному березі Англії, неподалік від міста Ньюкасл. Можна сказати, це берег Північного моря, прогулянку на якому я вам обіцяю на наступний раз. Отже, зараз ми вирушаємо гуляти гольфовим полем. Це гольфове поле знаходиться прямо за цегляною стіною від будинку, в якому я живу. Гольф-клуб зараз закритий і гравців на ньому, звичайно, немає. Бо зазвичай, коли не було карантину, сюди виходили люди і грали тут в гольф. Тоді бажано було не гуляти гольфовим полем, щоб не отримати м'ячиком в голову випадково. Ну а зараз це стало можливим в будь-який час. Бачите, якраз ми виходимо на гольфове поле. Нікого немає. Англійці дуже законопослушні люди, і з часу оголошення карантину майже ніхто не виходить, якщо немає нагальної потреби. Барбекю жарять в себе у дворах. До речі, у гольфовому клубі є жіночі і чоловічі дні, тобто дні, коли грають одні чоловіки, або дні, коли грають одні жінки. І гуляти тут можна тільки або раненько, поки ще гравці не вийшли на поле, або коли вони вже покинули його вечором. Ще трішечки повернуся до цих дерев, бо вони такі гарні, що просто ваблять до себе. Ця смуга оточує все поле навколо. І в місцях, де не було дерев, їх насадили, там молоденькі дерева. Але, як бачите, тут досить багато таких уже зрілих, розкішних дерев. Ось яка велика шишка. Якщо цю шишку поставити на сонячне місце, то вона стане ось такою розквітлою шишкою, коли розкриється. Ось подивіться, ще одне надзвичайно красиве дерево. А ось це його прямовисні гілки, такі масивні, великі, із великими шишками.
Ось це ми дійшли до спеціальних таких ям. Як бачите, тут такі рівненько обкопані краї, ями засипані білесеньким пісочком. Ці ями використовуються в процесі гри. До речі, Members, членство в цьому гольфовому клубі коштує 700 фунтів в рік. І, як ви розумієте, за ці гроші можна дуже добре доглядати це поле. Тут є навіть поливна система. Коли в різних місцях літом відкривають люки, піднімаються такі поливні трубки, здійснюють полив, щоб травичка завжди була соковитою і свіжою. А це спеціальне пристосування для того, щоб мити кульки для гри. Тут їх можна помити полотенцем, посушити кульку, руки. Всюди стоять ось такі дощечки з написами. І ось такі оброблені камені з табличками, де написано, скільки ярдів. Як правило, ось такі дерев'яні сходи, вони ведуть на підвищення до ігрових площадок, яких тут є декілька у різних місцях. Ось нарциси. Вони вправо вважаються символом весни у Англії, бо вони тут зустрічаються просто повсюду. І яка весна без пташиного співу. Територія цих гольфових полів займає декілька гектарів, і раніше на цій території знаходилися вугільнодобувні шахти. Але вже десь років 50 тому ці шахти закрили, загорнули, а саму територію почали облагороджувати для гольфових полів. Мабуть, ви впізнали ось ці сонячні промінчики, квіти мати й мачухи. Ось це ви бачите молоді деревця з окутаними стовбурами, а ось там за табличку вони складують старі зрізані дерева. Як ви чуєте, погода дуже вітряна, і тому я вирішила озвучення зробити в студійній версії. Англійці дуже поважають пам'ять своїх родичів, які вже померли, і всюди встановлюють ось такі меморіальні лавочки з написами, з табличками, з іменами тих, хто тут колись грав. Можуть бути просто ось такі навіть таблички під деревами. Усі ділянки, всі площадки для гри ретельно підготовлюються, тобто трамбуються, підстригаються. І коли травичка краще ще зазеленіє, буде дуже чітко видно межі спеціальних полів. Ось так виглядає фрагмент утрамбованого перфорованого поля.
А ось прямо нарцисовий оазис. Подивіться, яка краса. Серед усіх цих нарцисів, які я зустріла на цьому полі, я побачила аж 7 різновидів. Серед них навіть є махрові, крім того, що білі, жовті, з різними серединками. І ось цей віночок якраз із цих 7 різновидів нарцисів. Правда ж гарно? А ще мені поталанило побачити навіть косулю. І то не одну, а навіть 2. Тільки не дуже добра якість, бо прийшлося дуже приблизити їх, щоб не налякати. Ось і завершилася наша невеличка прогулянка. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і діліться враженнями в коментарях. А також підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. І для мене це означатиме, що наступного разу ви будете знову разом зі мною. Зичу всім щастя і добра. Па-па!